Розстріляний російський блогер в машині, тому що це означає, що Херсон – це Україна, це означає, що там є партизани, і все одно всіх зрадників будуть страчувати. Я не боюся цього слова, це таке і буде. І людям ми не зможемо заборонити розстрілювати зрадників, через яких гинуть наші люди. А я бачила фото його машини, він в машині прямо був розстріляний. Так. А це означає, що спеціальні служби працюють, більш того, почали працювати, як сказав той же Антон Гращенко, почала працювати служба, яка буде розшукувати всіх. Ми там... Ніхто не знає, хто очолює цю службу, як вона називається і так далі, але вона просто, щоб всі, хто нас слухає, щоб всі розуміли, що ця служба вже працює і вона відслідковує от таких людей. Що вам... Зараз, я перепрошую, зараз ви розумієте, що у нас 2022 рік, так, і ми далеко попереду по IT-технологіям, по хакерам, по телефонам. В нас такі речі є, що не в Європі, нема там, як Приватбанк 24 сервіси, Дія. Тому у нас спеціалісти дуже гарні, і через телефони, через IT-технології дуже багато даних, вони підтверджені, дуже великі бази, ми працюємо з цими всіми даними, ніхто від нас не, зараз час цифрових технологій, соцмережі, все як на ладоні, все ми бачимо, і ніхто не сховається від правосуддя.